У яких випадках обов'язково використовувати касовий апарат, розберемось у цьому відео, обов'язково перегляньте до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Спершу обговоримо загальні законодавчі нюанси та випадки використання РРО, а потім перейдемо до практичних ситуацій. Зверну увагу, що касові апарати можна взагалі ніколи не використовувати, якщо ви ведете взаєморозрахунки із своїми клієнтами по безготівковому способі. Станом на зараз і до 1 січня 2021 року фізичні особи-підприємці, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, до досягнення 1 мільйона обороту можуть не використовувати касовий апарат. Проте потрібно врахувати той нюанс, що ФОПи, які продають технічні вироби, а також медичні вироби, навіть до досягнення 1 мільйона обороту, будуть зобов'язані встановити касовий апарат. До речі, нагадаю, що зовсім нещодавно ФОПам збільшили ліміти річного обороту, але цей ліміт не торкнувся збільшення, власне, 1 мільйона обороту для встановлення касового апарату. Наприклад, друга група ФОП станом на зараз може заробити до 5 мільйонів гривень обороту в рік. Відео з деталями збільшення лімітів для ФОП я вже зняв, залишу на нього посилання в підкасті, щоб ви могли його переглянути. Підприємства, що працюють на загальній системі оподаткування і мають намір отримувати від своїх клієнтів готівку, будуть зобов'язані зразу встановлювати касовий апарат. У першій хвилі, тобто з 1 січня 2021 року, ФОПи-спрощенці та й інші підприємства, що працюють як інтернет-магазин, продають ювелірні вироби, продають вживані вироби, ведуть ресторанний бізнес, готельний бізнес або мають своє турагентство, продають автозапчастини або реалізують текстиль у випадку продовження отримання готівки від клієнтів, будуть зобов'язані встановити касовий апарат і на отриману готівку і продані товари за готівку видавати касові чеки. Вже з другої хвилі, яка почнеться 1 квітня 2021 року, будь-які підприємства, що будуть бажати отримувати від своїх клієнтів готівку, будуть зобов'язані без досягнення будь-якого обороту, а зразу встановити касовий апарат і видавати клієнтам чек за отриману готівку. Це я окреслив загальні законодавчі вимоги, які станом на зараз існують, проте в цьому всьому є ще деякі нюанси та винятки в законі, а також є додаткові роз'яснення податкових. Наприклад, якщо ви здійснюєте торгівлю продукцією власного виробництва, то згідно статті 9 закону про РРО, ви не будете зобов'язані використовувати касовий апарат, навіть якщо продаєте цей товар за готівку. Наприклад, цей пункт закону можна буде використовувати в таких випадках, якщо ви, наприклад, шиєте одяг на замовлення. Інший нюанс – це те, що ФОПи на першій групі спрощеної системи оподаткування, взагалі, незалежно від їхнього обороту, не будуть зобов'язані встановлювати касовий апарат. Також часто питають, що робити у тому випадку, якщо клієнт повернув товар, чек клієнту був виданий. В такому випадку ви отримаєте цей чек від клієнта назад та складаєте акт повернення товару. В цей акт ви мусите додати копію паспорта та ідентифікаційного коду клієнта, описати товар, який ви прийняли, ну і докласти до цього ту копію чеку, яку ви отримали від клієнта, і в такому випадку зареєструвати від'ємну касову операцію в касовому апараті. Таким чином ви змогли повернути клієнту кошти і назад отримали товар. Часто також питають, що робити з авансом, як в такому випадку користуватись касовим апаратом. Касові апарати мають таку функцію, як отримання авансу, тобто на ту частину, яку ви готівкою отримали як аванс, друкуєте касовий чек як передоплата за товар. І коли ви доотримали відповідний товар, то додруковується додатковий чек, який посвідчує, власне, до отримання коштів за конкретний товар, що ви продали. У своєму роз'ясненні 109.03 податкова чітко пише, що якщо ви від клієнтів отримуєте кошти по безготівці, в такому випадку ви звільняєтесь від обов'язку використання касового апарату. Наприклад, як я вже згадував, туристичні агентства попадають в першу хвилю, хто буде зобов'язаний встановити касовий апарат, і вже з 1 січня будуть зобов'язані встановити касовий апарат. Проте, знову ж таки, це тільки в тому випадку, якщо вони продовжать від клієнтів отримувати готівку. Якщо вони почнуть працювати з клієнтами по безготівці, відповідно, вони зможуть і не встановлювати касового апарату. Також часто питають і про продаж вживаної техніки, чи потрібно в такому випадку встановлювати касовий апарат. Згідно роз'яснень податкової, якщо ви продаєте вживану техніку, ви зобов'язані, власне, її продавати разом із видачею чеку.
Багато інтернет-магазинів хвилює питання, як працювати з касовим апаратом у випадку відправлення товару накладним платежем. В такому випадку касовий апарат має таку функцію, як видати чек з позначкою погашення кредиту. Це означає, що товар ви відправили, хоча по факту, власне, клієнт вам ще коштів не оплатив. У цей пакунок разом з товаром ви поклали чек, в якому пише погашення кредиту, тобто це спеціальний чек. У випадку, якщо клієнт цей товар захотів отримати і оплатив кошти кур'єрській службі, коли кур'єрська служба вам віддасть ці кошти, які ви отримали за товар, ви додруковуєте фінальний екземпляр чеку і, власне, таким чином ви провели касову операцію через чек і продали товар через інтернет накладним платежем без проблем. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і пізнавальним. Ви трошки більше змогли собі розібратися, в яких випадках ви будете зобов'язані використовувати касовий апарат. Розумію, що ще є дуже багато нюансів по касовому апарату, але впевнений, що ми з вами згодом з цим всім розберемося. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене за ними є на відео. Також, якщо у вас є якісь питання, можете писати їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.